Щоб перейти дорогу на вулиці Незалежності у Турчині, слід пильно дивитися в обидва боки. Керманичі машин тут не лише неохоче зупиняються, а й часто добряче перевищують швидкість. Це й стало однією з головних причин аварій, що трапляються на цьому відрізку. Ну тут, звісно, треба було б якогось чи поліцейського покласти, чи щось, ну хоча б, щоб трошечки вони звертали увагу, щоб хоч чуть-чуть зупинялися, бо чи те, що ви самі ж бачите. Тут десь так, от ви зараз пройдіть через пішохідний перехід, чи хто навіть чуть призупиниться, ніхто. У квітні автівка збила 12-річну дівчинку, вона переходила дорогу у невстановленому місці. У березні водійка «Шкоди» вирішила обігнати мотоцикліста, що повертав ліворуч та збила його на смерть. У січні під колеса легковика потрапила 6-річна дівчинка, що переходила дорогу разом зі своєю сестрою, також не на пішохідному переході. Дитину госпіталізували з важкими травмами. Подібних випадків на Турчинській трасі було чимало, тож місцеві кажуть, тут конче необхідні обмежувачі швидкості. Один чоловік ішов, я сама свідком була, що я переходжу, він йде, стоїть на половині оцього пішохідного переходу, їде машина, і він показує йому, що дивися, вперед, я на пішохідному переході, він його минув і поїхав далі. Окрім проблемного пішохідного переходу, є й інше складне місце, де його немає. Ділянка, де мешканці частенько порушують перехрестя головної дороги та поворот у сусіднє село Веселе. Людина десь, може, несвідомо і переходить в будь-якому місці. Але там був пішохідний перехід, але чомусь його заретушували, не знаю. Але я вважаю, що тут є всі можливості встановити тут звичайний, нормальний світлофор. Це значно зменшить кількість аварій. От тільки справа в тім, що колишній нерегульований пішохідний перехід був розміщений незаконно на перехресті. Після капітального ремонту автодороги його перемістили за метрів 100. Попри це, люди й далі продовжують переходити дорогу у забороненому місці. Людям так зручно і безпека їх не хвилює. Я при всій повазі, це не прості питання, але ніхто там не облаштує перехід. Він заборонений, є норми ДБ, розумієте? І його там прямо не буде, як би кому зручно не було. Ще одна велика проблема – водії, які не дотримуються швидкісного режиму. У населеному пункті це має бути 50 км на годину, але ситуація із Турчинською дорогою – це далеко не так. Ми вже виділили кошти на відеокамери. Відеокамери, які будуть на цій дорозі розташовані, ну як мінімум на першому етапі це буде дві відеокамери, з однієї, з другої сторони, що десь там змогу, по крайній мірі, після якогось факту десь щось фіксувати. Встановити камери фотофіксації самотужки, аби штрафувати водіїв за перевищення швидкості, у громаді не мають права, адже ця дорога має статус державної і її власником є служба автомобільних доріг Волині. Без їхнього дозволу будь-які роботи заборонені. Цікаво й те, що за висновком спеціалістів, ділянка не є аварійно небезпечною. Даний аналіз проводиться там з розрахунку 3 років, береться виборка. І взагалі на минулих роках там реально там не було такої аварійності. Цей рік показав, що потрібно якісь додаткові заходи вживати. Нині мигаючий світлофор вже працює цілодобово, а не як раніше лишень у темну пору доби. За словами Ігоря Кравчука, камери фотофіксації там поки що розмістити неможливо, а от повноцінний світлофор цілком так. Тільки для цього потрібен висновок експертів та проєкт. Наразі Турчинська громада вже знайшла спеціалістів, які проаналізують ділянку та запропонують вирішення проблеми. Там може бути світлофор, можливо ще якісь речі, можливо два світлофори, я не знаю. Да? От вони запропонують варіант. В цьому проєкті будуть певні речі, які потім треба буде зреалізувати. Зараз важко передбачити, яка це буде сума, але я точно впевнений, що це буде кілька мільйонів гривень. Це може бути і 3, і 5, і 10 мільйонів гривень. Таких грошей у Турчинській громаді, певнить, голова немає. Тож поки проєкт у роботі, шукатимуть додаткові кошти. А місцевих жителів закликають бути обережними на дорозі та не нехтувати своїм життям, переходити дорогу у визначених місцях. Марія Вавренюк, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.